Зал заповнений повністю. Діти з багатодітних сімей, їх батьки, навіть бабусі і дідусі побували на яскравій виставі морських артистів. Котики, дельфіни, афаліни, морські леви, їх тренери. На дитяче свято у дельфінарії для багатодітних сімей Приморського району завітав народний депутат України Сергій Ківалов. Політик впевнений, що подібних заходів для малечі має бути більше. Саме важливе, що діти іскренні радуються. Вони настільки радувались, і настільки вони бачили це, і настільки вони хлопали, и для них это был настоящий праздник. Вот такие праздники нужно организовывать нашим детям, потому что они сейчас на каникулах. А раз на каникулах, они должны входить в театр, они должны заниматься спортом, они должны приходить в дельфинарий. Захоплення можна було помітити на обличчях усіх без винятку глядачів, які прийшли в дельфінарій незалежно від віку. Давно відомий колосальний позитивний ефект такого близького контакту з дельфінами. Мені дуже хотілося б потрогати цих дельфінів, погладити їх, сфотографуватися з ними. Я год мечтав сюди приїхати. Я з Чорноморська і наконец-то приїхав. Мені дуже подобався дельфінарій. Я дуже люблю посещати дельфінарії. Вдячність за подібну ініціативу батьки – представники Всеукраїнської ради багатодітних сімей України. Вони кажуть, такі соціальні проекти позитивно позначаються на самих дітях. На сьогоднішній день достатньо не просто як багатодітним батькам, так і просто батькам піднімати дітей. І всі ці соціальні ініціативи, всі такі соціальні ініціативи, які с таким трепетом и с такой любовью предлагает Сергей Васильевич, они всегда, естественно, на ура воспринимаются. Також жители Приморского района вдячні Сергею Ківалову за его социальные проекты для детей. Безкоштовні секції з футболу, вільної боротьби, греплінгу, різноманітні благодійні вистави, концерти та екскурсії.